Добра всім тепла і мирного літочка! Бажаю я, Марина Полончак, на каналі «Сім нот свята». Сьогодні наше вітання полине до Чехії, бо свій день народження святкує Чендей Михайло із Дубового. Вітання вам, дорогий Михайле, від ваших найрідніших серцю людей. Вітає дорога дружина, донечка Ангеліна і синочок Мішка. З днем народження, наші ріднесенькі і дорогенькі! Самий добрий, щирий і надійний чоловік у світі, кажуть вам рідні. Ми хочемо побажати тобі найголовнішого, що є у житті – це міцного-приміцного здоров'я. Бо коли здоров'я буде міцним, у тебе неодмінно вистачить сил на усі твої життєві подвиги і відкриття нових горизонтів. Успішно долай усі життєві перепони, кажуть вам рідні. Сміливо зустрічай кожен день. І по життю іди зі щирою посмішкою. Не переставай любити нас і дарувати те безмежне тепло і турботу, яку ми відчуваємо щодня. Ми хочемо, щоб доля тебе тільки радувала позитивом і справжнім людським щастям. А поруч з тобою нехай будуть виключно добрі і віддані тобі люди. Ми любимо тебе усім серцем. Міцно обіймаємо, кажуть ваші рідні. І нехай добра рідна закарпатська співанка зігріє твоє серце там далеко. Що коли?